відчайдушного студента, який поступив в університет, але знаєте, він просто не знав, що з ним таке трапиться. Він думав, що його чекає веселе життя у гуртожитку, але знаєте, стало щось таке непередбачуване. Знаєте, як читала цю історію, я так плакала, знаєте, останній раз так плакала, коли були вибори президента. І то згоря. Тому зустрічаємо наш герой сьогоднішній Юрчик. Доброго. Доброго дня. Сідайте, Юрчику. Отже, Юрчику, ви зламали руку, так? Так, так. І знаєте, я не знаю, як так можна було затупити, але це сталося за день перед іспитом, так? І знаєте, ви не ходили на пари цілий семестр, так? Так. І просто Юрій вже не знав, чого можна чекати на іспиті. І ви кричали з вікна гуртожитку Шара прийти, але були не впевнені, що це допоможе, так? Так, так. І ви вирішили піти на дискотеку, так? Так. Але знаєте, тут стало щось таке страшне, ви зламали руку, так? Так. І ви йшли тако напились, йшли п'яні і вилили коктейль на якогось мужчину, так? Так, так. І знаєте, цей мужчина сказав два страшних слова: давай бийте. І ви вийшли, так? Так. Юрій, ви так пригали перед ним, що упали і зламали руку, так? Так. І знаєте, прийшовши на іспит, ви зрозуміли, що той мужчина, то є ваш викладач, так? Так. І знаєте, він відправив вас на перездачу, так? Так. Але на перездачі ви знову затопили, так? Так. І знаєте, викладач сказав такі страшні слова: у вас гарне майбутнє.